Тому що коли, скажімо, співак співає і його накриває його ж власний спів, що він починає пускати сльозу, то я би мікрофон наближував до сльози, щоб почути її звук. Бачив цю красу, але як людина, котра прийшла до перформансу швидше через поетику, ніж через скульптуру, я дозволю собі це так назвати. Теза була сказана про державника. Я не знаю, що, чи Володя знає, що це таке, коли йому казали. Я думаю, та людина, яка казала, що він не державник, напевно, знає, про що йдеться. Вона, напевно, розуміє, що це таке. Я спробую, якби, теж собі щось зрозуміти.